За останню добу виявили понад 10 тисяч нових хворих на COVID-19. Через ускладнення померла 191 особа. Одужало більше 7 тисяч пацієнтів. Найбільше нових випадків виявили у Києві, Івано-Франківській та Львівській областях. У столиці на COVID-19 захворіло майже тисяча осіб. 11 пацієнтів померло. Одужало майже 2 тисячі киян. На Київщині виявили майже 400 нових випадків захворювань. Зареєстровано 12 летальних випадків. Одужали 346 пацієнтів. В Україні за минулу добу вакцину Увалися від коронавірусу ще понад 86 тисяч людей. У НАН повідомили, що в Україні вже розпочалася нова хвиля коронавірусу через те, що кількість позитивних тестів зросла на 40%. При цьому раніше у МОЗ прогнозували, що новий спалах може тривати до квітня, тобто це буде досить тривалий спалах у кілька місяців.